Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Круглий стіл «Сьогодення та історико-культурна спадщина Православної церкви на Сумщині» відбувся минулого вівторка у Навчально-науковому інституті історії та філософії. Цей захід став своєрідним підбиттям підсумків майже дворічної співпраці викладачів і студентів Інституту історії та філософії з Сумською єпархією. Секретар останньої, отець Георгій, свого часу звернувся до директора інституту, кандидата історичних наук, доцента Юлії Подріз, з проханням допомогти навести лад і систематизувати величезний обсяг документів у єпархіальному архіві, які були фактично врятовані від знищення радянською репресивною машиною. За справу активно взялася кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Світлана Авхуцька, залучивши до виконання цієї вельми складної і делікатної роботи півтора десятки студентів різних курсів. Фахівці обласного державного архіву провели з ними відповідний інструктаж, і справа відновлення історичної справедливості рушила з місця. 282 особові справи на репресованих священників і 288 на приходи по області у 18 районах Сумщини. За кожним папірцем, врятованим від вогню, доля людей, розстріляних, закатованих, зі зламаними долями, але з незламними душами. Доповідачі на круглому столі торкнулися теми хрещення Київської Русі, політики радянської влади щодо православної церкви на Сумщині, катування православного духовенства у роки великого терору 30-х років минулого століття. Студенти доповідали про практичну роботу над особовими справами і справами приходів архіву Сумської єпархії у період з кінця Другої світової війни і до розвалу Радянського Союзу на початку 90-х років минулого століття. На переконання директора інституту Юлії Подріз, наступним етапом цієї роботи для студентів стане написання наукових робіт, починаючи від курсових, бакалаврських і закінчуючи магістерськими, дипломними і навіть кандидатськими дисертаціями. Крім того, практична робота з документами народжує певні методики з опрацювання цих документів, а це надзвичайно важливий досвід для майбутніх істориків. Перш за все, я хотів би подякувати за запрошення на сьогоднішній круглий стіл. І хотів би сказати про те, що протягом 2 років виконано надзвичайно важливу роботу, яка охоплювала значний обсяг опрацювання справ парафій, а також особистих справ священнослужителів. Студенти Інституту історії і філософії під керівництвом викладача зуміли систематизувати і опрацювати ці справи. Я хотів би сказати, що ця робота є надзвичайно важливою, цікавою і плідною. Мені здається, що перспектива нашої співпраці могла би розширюватись у написанні наукових робіт, студентських робіт, можливо, наукових робіт на здобуття наукових ступенів, а також дослідження історії нашої Сумщини. Кафедра спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології поповнилася 3-м штатним доктором педагогічних наук. Дисертацію на здобуття цього вченого ступеню захистила доцент Оксана Боряк. 20 років тому Оксана Володимирівна закінчила СумДПУ імені Макаренка, але у дипломі значилося «вчитель музики, етики, естетики і художньої культури». Згодом вже у Слов'янську одержала диплом логопеда шкільних і дошкільних закладів. 10 роками пізніше відбувся захист кандидатської дисертації вже за напрямом корекційна педагогіка, а у середині травня поточного року у тому ж Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова Оксана Боряк стала доктором педагогічних наук, захистивши дисертаційну роботу на тему «Теорія і практика формування мовленневої діяльності розумово відсталих дітей молодшого шкільного віку». Показово, що її науковим керівником була визнаний авторитет української корекційної педагогіки Марія Купріянівна Шеремет, яка, як і решта членів спеціалізованої вченої ради, високо оцінили роботу своєї колеги. Певний час Оксана Володимирівна була заступником директора Інституту з наукової роботи. Має понад 80 наукових публікацій, половина з них – у фахових виданнях. Серед її вихованців чимало переможців і призерів всеукраїнських студентських олімпіад з корекційної педагогіки, дипломантів всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт.
Якщо казати про безпосередню роботу над докторською дисертацією, вона розпочалась з 2012 року після захисту кандидатської дисертації. Але сама тема вже була зосереджена, визначена з 2003 року, коли після закінчення Слов'янського державного педагогічного університету я була переведена на посаду вчителя-логопеда Сумської спеціальної загальноосвітньої школи. В подальшому плануємо в першу чергу відпочинок, а наступними кроками буде прикладання певних зусиль для отримання вченого звання професора і впровадження усіх наробок, які були викладені в дисертаційному дослідженні, в практику для роботи з дітьми з інтелектуальними порушеннями, а саме з розумово відсталими дітьми легкого і помірного ступеню тяжкості. Реалії та перспективи розбудови правової держави в Україні та світі. Друга за ліком міжнародна науково-практична конференція для студентів і молодих вчених відбулася в Інституті історії та філософії. Організатор, кафедра права та методики викладання правознавства, якого очолює доцент Олена Іваній, залучила до участі у конференції понад 300 науковців з низки університетів Молдови, Білорусі, Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, Азербайджану, Туреччини, Італії. Україна була презентована представниками більш ніж 40 профільних закладів вищої освіти, адвокатами, суддями, прокурорами, працівниками експертно-криміналістичних центрів, патрульної поліції. Метою заходу був комплексний аналіз актуальних проблем сучасної правової науки, публікація наукових результатів правничих досліджень аспірантів, студентів та правників, встановлення контактів між молодими вченими різних країн, обмін науковими результатами, дослідницькими проєктами та досвідом юристів-практиків. За підсумками пленарного і секційних засідань, а також роботи дискусійної платформи конференції, видано двотомний збірник наукових праць «Реалії та перспективи розбудови правової держави в Україні та світі». Благодійний концерт «Віра, надія, любов» у рамках другої частини проєкту Міжнародного дитячо-молодіжного форуму «Спорт-Арт-2019. Класична музика для всіх» відбувся 21 травня у концертній залі Сумської обласної філармонії. Вже традиційні концерти класичної музики, на які з нетерпінням чекають сумчани, відбулися завдяки зусиллям ентузіастів кузні педагогічних кадрів Сумщини. Цього разу зусилля Центру творчої молоді «Креатив» Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка і Сумської обласної філармонії, спрямовані на популяризацію музичної класики, підтримав і Сумський академічний театр драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна. Усі організатори дійшли згоди, що благодійність буде на першому плані. Кошти, зібрані на концерті, будуть спрямовані на лікування пацієнтів онкогематологічного відділення Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Головні дійові особи і виконавці концерту «Віра, надія, любов» – це викладачі і студенти Навчально-наукового інституту культури та мистецтв з високими вченими ступенями і науковими званнями, лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів, солісти обласної філармонії і академічного театру імені Щепкіна. Своєю майстерністю шанувальників музичної класики того дня радували народна академічна хорова капела під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Івана Заболотного, молоді вокалісти з України, Сербії і Китайської Народної Республіки, які на сцені змагалися зі своїми наставниками, піаністи, баяністи і саксофоністи, цілий ансамбль скрипалів під керівництвом Ярослава Петреску. Звучали твори Сергія Рахманінова і Петра Чайковського, Джусеппе Верді і Астора П'яццоли, Вольфганга Амадея Моцарда і Імре Кальмана у виконанні Тетяни Ластовецької і Матеа Репсель-Цибульняк, Сергія Завгороднього, Джана Лянхуна і Максима Шолоха, Світлани Максимової і Вікторії Морозової. Кожен окремо і усі разом учасники благодійного концерту вклали душу у кожен звук виконаного твору, з надією даруючи любов і віру у добро, і сподіваючись, що єднання з класичною музикою під егідою проєкту Міжнародного дитячого молодіжного форуму «Спорт-Арт» неодмінно матиме продовження. Всі ті, хто зробив сьогодні це свято для нас, вони це робили з вірою, надією і любов'ю. На віру, надію, любов'ю і на те, що ми також разом з вами проявимо милосердя, покажемо свої добрі серця для того, щоб сьогодні
хоч якось чимось фінансово допомогти нашим дітям, які сьогодні хворіють серйозними хворобами. В тому році ми збирали кошти для дівчинки, яку збили на вулиці Роменська. В цьому році ми збираємо кошти для онкохворих дітей. І та наша копійка, та наша гривня сьогодні хоч якось допоможе тим діткам і тим батькам, які знаходяться в такій, скажімо, нелегкій ситуації сьогоднішній. У четвер відбувся конкурс «Міс і містер Інституту історії та філософії 2019», переможці якого, крім титулів, одержали призи від столичної ювелірної фабрики. Подібний конкурс з таким солідним спонсором вперше у історії «Даруйте за каламбурчик» не лише Інституту історії та філософії, не лише Сумського педагогічного університету, а й взагалі столична ювелірна фабрика вперше подивилася на українську периферію. І погляд цей, якщо можна так сказати, вельми щедрий. Коштовна корона для міс, булава з прикрасами для містера, призи від ювелірної фабрики для усіх учасників конкурсу та ще й призи для глядачів, що брали участь у лотереї. Голова журі, відомий продюсер, композитор, шоумен і ведучий низки радіо і телепрограм Олександр Ягольник. А от, власне, і людина, завдяки якій шоу засяяло діамантовими променями, доктор юридичних наук, професор кафедри права та методики викладання правознавства Інституту історії та філософії Андрій Апаров, за сумісництвом ще й корпоративний директор столичної ювелірки. Конкурсантів 5 пар, і всі вони студенти різних курсів. Інна Вілях і Євген Гордієнко, Дар'я Лисянська і Володимир Тараненко, Анастасія Полякова і Юрій Головченко, Богдана Погуляка і Андрій Гудимов та Карина Кравченко і Василь Бойченко змагалися за заданою організаторами темою «Стилі музики». А це означає, що усі дефіле, інтелектуальний конкурс, домашні завдання з відеосюжетами були загострені під музичним кутом – від попу, року та джазу і аж до диско і хіп-хопу. Окремі конкурси судилися безпосередньо по завершенні, вердикти по інших виносилися у нарадчій кімнаті. Відзначу, що чи не вперше на подібних конкурсах в Сумському педагогічному університеті високоповажне журі на чолі з паном Ягольником виявило зразок об'єктивності, а не роздавало титули за суб'єктивним принципом, а якщо бути абсолютно точним, то безпринципно, на смак. Тож, завдяки численним спонсорам і друзям, жоден з учасників конкурсу не залишився без подарунка від столичної ювелірної фабрики. Містером Інституту історії та філософії 2019 року став першокурсник Андрій Гудимов, який на сьогоднішній день захоплюється волейболом і футболом, а коли подорослішає і помудрішає, не проти стати суддею Вищого антикорупційного суду і врешті-решт покінчити таки з корупцією в українському футболі. Перший віце-містер Євген Гордієнко, другий віце-містер Василь Бойченко. За збігом обставин і за результатами підрахунку конкурсних балів, міс Інституту історії та філософії 2019 року стала партнерка Андрія Годимова, студентка третього курсу Богдана Погуляка, яка мріє усе життя робити самостійні відкриття чогось вельми цікавого і реалізуватися як успішна особистість. Перша віце-міс Інна Вілях, друга віце-міс – ще одна четверокурсниця Дар'я Лисянська. Володарі призів глядацьких симпатій Карина Кравченко і Юрій Головченко журі свої симпатії віддало Анастасії Поляковій і Володимиру Тараненку. Мені дуже сподобався конкурс тим, що дуже багато творчої молоді, творчих ідей було, а не сподобалося те, що я дуже мало українських пісень почув. Англійських і російських пісень чомусь звучало більше, не розумію. А в принципі, загалом, дуже чудова ідея і те, як сприймають молодь творчі конкурси, це дуже добре. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про спортивні досягнення студентів і випускників Сумського педагогічного. Литовський «Алітус» минулого вікенду прийняв змагання розіграшу Кубка Європи зі спортивної ходьби, на яких педагогічний університет у складі української збірної представили троє атлетів. Кращий особистий результат у випускниці Інституту фізичної культури, майстра спорту міжнародного класу, дворазової чемпіонки Всесвітньої універсіади 2017 року Інни Кашиної. На дистанції 20 кілометрів
Вона фінішувала четвертою з результатом 1 година 30 хвилин 33 секунди. Перемогу святкувала одна з господарок кубкових змагань – Живілі Вайсюкявічете. Година 29.48, слідом за нею на відстані 7 секунд іспанка Лаура Гарсія Каро, а замкнула трійку призерок ще одна представниця Іспанії Ракель Гонзалес, година 30 хвилин 17 секунд. До речі, усі призерки завершили змагання з кращими результатами сезону. Ще одна випускниця Інституту фізкультури, теж майстер спорту міжнародного класу Людмила Шелест, виступала на дистанції 50 кілометрів і задовольнилася скромним 17-тим місцем зі скромним результатом 4 години 36 хвилин 5 секунд. А от у командному заліку українки Валентина Миранчук, Олена Собчук, Христина Юткіна, які з особистими рекордами фінішували у чільній вісімці, забезпечили і собі, і Шелест перемогу. Студент сумського інфізкульту Олег Свистун виступив відверто невдало. На двадцятці він був лише 36-м і результатом година 30 хвилин 12 секунд, що майже 5 хвилинами поступається його особистому рекорду, нікого не здивував. А втім, завдяки зусиллям Івана Лосєва, студента СумДУ Едуарда Забуженка з Київщини і Віктора Шуміка, які у підсумковому протоколі були значно вище за сумчанина, українська команда завершила кубкові змагання на двадцятці з бронзою. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Анна Рикун відзначилася у японському Токіо на чемпіонаті світу з класичного жиму лежачі. Вихованка заслуженого тренера України Андрія Красілова, яка виступала у ваговій категорії 57 кілограмів, лічених 2,5 кілограмів, не дотягла до одного центнеру, здобувши чемпіонську нагороду серед юніорок. Крім того, у неї третій результат серед юніорок у абсолютному заліку – 7 місце у відкритій віковій групі, де вона покращила свій чемпіонський результат до 102,5 кілограмів і виконання нормативу майстра спорту міжнародного класу. Студент Інституту фізкультури педуніверситету, гравець національної збірної України з футболу Олександр Зінченко, який днями вдруге поспіль став чемпіоном англійської прем'єр-ліги у складі Манчестер Сіті, минулого вікенду додав до цього трофею ще один. На полі лондонського Уемблі команда Хосепа Гвардіоли, за яку Зінченко відіграв повний матч, розгромно виграла Кубок Англії, забивши у ворота Уотфорда 6 сухих м'ячів. Таким чином, Ман-Сіті у цьому сезоні вдався так званий требл – перемоги в чемпіонаті Прем'єр-ліги, розіграшах Кубка Ліги і Кубка Англії. Тепер гродяни спробують поборотися за Суперкубок Англії, де їхнім суперником на тому ж Уемблі 3 серпня буде Ліверпуль. Манчестер Сіті став першим клубом англійської прем'єр-ліги, який виграв у сезоні 3 трофеї. Зінченко ж – третім українцем, який виграв Кубок Англії. До нього це вдавалося Олегу Лужному з Арсеналом у 2002 і 2003 роках і Андрію Шевченку з Челсі 2007 року. Минулого вікенду в Туреччині у рамках світового туру відбувся турнір з пляжного волейболу «Аудін Мастерс», участь у якому взяли киянка Діана Луніна у парі з випускницею Інституту фізкультури педуніверситету сумчанкою Мариною Самодай. На стадії групового турніру вони переграли суперниць з Туреччини і Канади, у чвертьфіналі виграли українське дербі у сестер Інни і Ірини Махно, у напівфіналі зупинили швейцарок, а у вирішальному матчі з 3 партій лише на тайбрейку поступилися росіянкам 17-21, 21-16 і 14-16. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!